Пацаны, вообще, ребята, классно вообще. Особенно вот, говори. Вот тот вот паренек, да, вот с белым вот на плече. Вообще молодец. Да и вообще вы все молодцы. Не, в натуре класс. Но... Заебись. Четко. Получается четко. У вас действительно. Умеете, могете просто. Открывай. Доброй ночи. Доброй. Хорошо. Ну что? А что ты там? А? А вы чувствуете? Да мы же вас пример берем. Вы что? Мы же вас пример берем. Пример чего? Ну вы что стоите? Да, тут на перекрестке сюда выкрыто. Яка причина? Яка причина, привет? Да? Я не бачу порушення. Я не бачу порушення. Як? Ну ви ж теж порушуєте. Що я порушую? Право дорожню руху. Я відступаю від деяких пунктів. Так включіть, пожалуйста, правозастойні очки. Навіть? Ну ви ж відступаєте від деяких прав. За те, що ви порушите право. Для чого включати правозастойні очки? Ви маєте включати, якщо ви порушите право дорожню руху. Приказ 3 одиниці. Ну так ви краще маєте знати. І ще правила дорожнього руху написано. Право дорожнього руху. На вимогу працівника міліції, якщо не передають посвідчення водія. Причина. Причина. Дихо. Вам що робити нема чого? Дихо най. Вам так зручно? Ну. Причина перевірка. Виключіть ви свій. Ви мені пред'явіть документи, хто ви такі? А хто ви такі? Покажіть ваші документи. Де ваш значок, чому не видно в місті? КМ 0813. Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Савчук Віталій Вікторович. Дійсно до 05.10.2015. Ну далі. На якій причині? Ви порушили правила дорожнього руху, ви стоїте по тих перекрестках. Ми стоїмо так, як ви, маєте як бути причиною. Як ми стоїмо? Ви пред'явіть, будь ласка, посвідчення. Не буду я показувати. Причину ви ж теж стоїте з правилом порушення дорожнього руху. Інспектора мають право відступати від правил дорожнього руху, якщо в них є службова необхідність. А якщо ви відступаєте, ми повинні включити проблисковий синій маячок. Водій на вимогу працівника міліції повинен пред'явити посвідчення водія та реєстраційний документ. На законну вимогу. Ну все. Так що, інспектор, ми можемо їхати? Не можете? Докази пред'явіть, будь ласка. Давайте. Давайте докази. Заповняйте шапку. Заповняйте шапку. Ну я пред'явлю, заповняйте шапку, я пред'явлю. Заповняйте шапку, я пред'явлю. У мене є вони. Як я можу шапку заповнити, якщо я не знаю, як вас звати? Артем Михайлович мене звати. Я не вірю вам. Зараз приїдуть, перевіримо. Хто приїде? Група свідчує про те. Да? Так, звісно. Це друзі вже приїдуть. Хорошо. Хорошо. Ребят, сейчас прийде адвокат мне, тоді будемо заповняти шапку. Хорошо? Сейчас прийде адвокат мне, тоді будемо заповняти. Адвокат прийде при розгляді справи. А шапочку ми заповнимо до того, як прийде адвокат. А ви пред'явіть, будь ласка, документи, які не пишуть. Сейчас прийдемо. Подождіть хвилинку, прийде дорожній контрольний адвокат. Доброго вечора. Нічого не трапилося. Хто не прийде? Пред'являє? А що, вас заборонено знімати? Вас заборонено знімати? Без порушень правил дорожнього руху. Що без порушень? Знімайте, приходьте, знімайте. Що ви хочете? Що вас конкретно хочете? Oh.
тут вызывать бир, на самом деле приехал, они говорят, уже ничего не хотят составлять, хотят провести профилактичную беседу. Ага. Вот и... профилактичная беседа? Ну, да. Добрый вечер. Доброй ночи. Ой. Мы, получается, стали за инспекторами, инспектором уже не был включен пропусковой маячок. Ага. То есть, мы, как говорится, решили с них пример взять. Если инспектора так стоят, значит, так же ж можно, правильно? Конечно. И что инспектора хотят? Составлять протокол. Да никто протокол не составляет. Я сказал. Не, ваш напарник сказал, что будет составлять протокол. А мы попросили доказы. И что дальше? Дальше будем принимать действия. А за что? За порушение правил дорожного движения. А что именно нарушено? Рух задним входом на перекрестке. Ага. А доказы есть? Есть, конечно. Будь ласка. Вы кто? Я гражданин Украины. Вы захищаете права водія? Конечно. Покажіть, будь ласка, письмовий складений договір, що ви зачем? Адвокатом. Адмінділа. Мені нужно. В адміністративному ділі не надо. Давайте ми посмотримо документи. Да, вони есть. Да. Переписувати нічого не надо. Артем Михайлович, Артем Михайлович, мені потрібно обов'язково записати. Да, і що ви будете з цим? Куди ви переписуєте? Ага. Зачем на бумагу? Инспектор пишет на обычную бумагу. Да. На обратной стороне протокола, да? Так, дальше, я думаю, показывать ничего не надо. Без дозволу. Чому нельзя? Ви хочете, щоб я сразу протокол? Защита персональних даних. Ну, от ваша машина їде, ваша машина заважає. Нічого вона не мішає абсолютно. Заважає та машина. Я вам сказав, от їхати, ви сказали, ні, стойте тут. Правильно? Правильно. Я не до вас говорю. Я говорю за той автомобіль, який там стоїть. Який автомобіль заважає? Ніхто нікому не заважає. Просто пред'явити. А пред'явив, куди інспектор переписує? Пред'явив при мені, що далі? А ми зараз посмотримо, куди переписує. Для того, щоб зробити вам даже попередження, мені потрібно для початку переконатися, хто ви такі. Перевірить вас по базі АРМО, чи ви не знаходитесь в розшуку. Хто ви такі? Я ж не знаю, хто ви такі. Так а для чого вам це все треба? Що? Для чого вам це все треба? Дуже людина приїхала. Ну, чоловік показав вам документи. Я навіть фамілію прочитав. Я теж прочитав. Ну і що ще? Номер машини є. А потім протокол состряпати на нього? Потім на нього протокол состряпати? Як я можу без водія склати на нього протокол? Елементарно, розказати? Подставні свідчення, дві підписи, відказався від підписи водитель. І отримав протокол. А в чому мені інтерес? Ну, зробити подлянку, скажімо так. Я ж не водитель. А что? Причём здесь будет? Ну, что значит? Он. Я ж не он, что он я приехал мне за подлянку какую-то. Вам за подлянку? В чём за подлянка? Ну, я не знаю, что он приехал, стал тут, а начинает меня снимать. Ну, сейчас светит. Ну, вас не снимают. Что? Вас не снимают. Снимают немножко в другом месте. Нет, меня снимали. Это фото-видеофиксация, а не съёмка. Съем немножко по-другому выглядит. Когда вы, он ехал, вы его уже остановили, когда он выключен, это согласно закону, за какого закона? Согласно правилам движения, согласно правилам движения. Ще? Так давайте, смотрите. Разговор такий, який у вас есть показатель. А нам нічого доказувати не треба. Правильно, дуже добре. Так він не показав. Мені для того, щоб провести профілактичну бесіду, потрібно перевірити по базі, чи на водія, чи на, може він брошує. А может вы переодеты? Я бы сидел свое предъявил. Да? Свечение бы свое предъявил. Ну а он по своему предъявил. И нагрудный знак предъявил. Ну он тоже предъявил. Он же тоже предъявил. Кого? Своё водительское удостоверение. Я дам возможность записать, я тримал. А, ну вам записывать не... Почему на бумажку? У вас есть номер машины? А я лучше знаю ваши... А какая разница? А какая разница?
Чья це машина? Його машина. Чья це машина? Його це машина. А навіщо мені перевіряти по базі, якщо я можу водія попросити пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ, так як це передбачено в законодавстві? Ви сказали, по базі армор може чинити проблеми? Водій. Водій? Так. Конечно. Хорошо, покажи ему свою фамилию и имя. Фамилия и имя отчество есть. У меня сейчас номер нарождения. А зачем нам? Номер удостоверения есть? Потому что там номер удостоверения. Пойдет номер. Покажи ему номер. По-моему, ничего не надо оскорблять. Ничего не делать, не переживай. Так вы обменяете водителя, не предоставив никаких доказательств. А почему у вас за что-то наведено? Значок висить на форменному одязі. Поки місць у вас немає доказательств своєго правонарушення, ось, і ви їх не підтримуєте. Передбачено поситтям форменного одязі. Да. На жилеті не передбачено. Мені вражає, що мені 20 минут. Так? Що, ми мінус 20 минут. Поморозили тут? Ми стойкі. Не порушуйте правила дорожнього руху, прибирайте звідти транспортний засіб. Це не порушує. Ні. Ви знаєте, що порушувати? А ви отуда знаєте? Я просто так думаю. Так мені ви собі так думаєте, прийшли мені ну, я сказав. А ваше припущення було те, що було заховане? Да. Припущення да. Було? Це припущення да. Було? Да. Якщо... А як же ви можете руководствуватися припущеннями при виконанні служебних обов'язків? Ну, так ці припущення регламентовані, знаєте? Ну, да. Так а де ж там було, де це написано? Вот вы в нашем чинном законодательстве. На глубокое переконание. Ну, где написано? Очень, очень глубокое. Глубокое внутреннее. Так и понятно. То есть вы, получается, законы трактуете, как вам выгодно. То есть тут это считается водитель, а это считается не водитель. И то водитель, и то водитель. Ну так подойдите к водителю и спросите, почему он стоит с нарушением правонарушения. Свои функциональные обязанности. С мигалкой. Нет, он стоит на перекрестке, без проблескового маячка. Инспектор, автомобиль, который с невключенным проблесковым маячком стоит, он тоже шипин закрывает, как и все остальные. О, здрасте. Вот сейчас водитель нарушает правила дорожного движения, а вы закрыли глаза и ничего не видите. А что вы делаете? Вы игнорируете, вы игнорируете. Вы игнорируете нарушение правил дорожного движения. Укрепить на вас фарами, чтобы вы сейчас не вытащили какой-то нос или что-нибудь. Станет вот там вот на обочине. Уважаемый, давайте вы не будете рассказывать, куда я его... Да я буду рассказывать, пока вы получаете зарплату с моих налогов, я буду вам рассказывать. Не смешите. Что вы не смешите? Да, я плачу государству. А вы работаете где-нибудь? Да, работаю. Официально работаете? Официально. Я сомневаюсь. Я плачу государство налоги. Я вибачаюсь. Можна нам продовжити далі? Продовжайте. Ми ж за рукава не держим. Ні, ну можна вам щось запитати в нас. Та вже все спросили, все, що хотіли. До побачення. До свидання.